оплачувала доставку газу на місяць вперед, але після зміни реквізитів кошти залишились у попередній компанії. З такою проблемою зіткнулася пані Валентина. Доставку газу переплатила. Треба було платити, ну як я платила в облік, я переплачувала більше. От треба було кожен місяць, а я до декабря заплатила. А тепер, бачите, помінялося, і тепер треба возврат. Зі схожою проблемою зіткнулася і пані Раїса. Через зміну реквізитів вкрай роздратована. Міняєте, як циган сонце. Кому зараз і кому вона належить, який що уточнити хочу, за що я. А ось пані Віра про зміни реквізитів навіть і не чула. Це ще ми не знаємо, цього ми ще не знали. Ну, чула, що змінилося, зараз узнаємо нові реквізити. За те, що обурені, що попросилали документи, повністю розпечатані паспорти, ідентифікаційний. Це, звісно, це неправильно. З 1 жовтня у Дніпропетровській області, окрім Дніпра та Кривого Рогу, новий оператор з розподілу газу – Дніпропетровська філія газмережі. Змінилися і реквізити на оплату. Наразі клієнти мають укласти договір з цією компанією. Для цього потрібно заповнити заяву про єднання. Її клієнти отримали жовтневими платіжками. Цей документ потрібно направити до газмереж. Зробити це можна різними способами – надіслати поштою, залишити у спеціальній скринці у центрі обслуговування клієнтів або передати контролеру. Дуже багато клієнтів звертаються з приводу неправильних оплат, тобто оплат на попередню компанію, яка надавала послугу розподілу природного газу, і звертаються з проханням написання заяви на повернення цих коштів. Ми ці заяви приймаємо. Фахівці заспокоюють, кошти, які люди відправили не за тими реквізитами, легко повернути. Якщо споживачі мають переплату по старій організації, тобто ТЕ «Дніпропетровськгаз», вони можуть звернутися до центру обслуговування клієнтів, до найближчого, та написати заяву на повернення коштів. Для цього необхідно надати заяву, паспорт та ідентифікаційний код клієнта, чеки про сплату та довідку з банку з реквізитами. Фахівці додають, особові рахунки, тарифи на послуги та терміни передачі показників залишилися незмінними. Також зараз для клієнтів працює мультифункціональний особистий кабінет. У ньому можна передавати показники лічильника, сплачувати рахунки та завантажувати електронні платіжки. А ще зареєструвати кілька особових рахунків і керувати ними через один особистий кабінет. Данило Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».